Ну і докладніше про державну підтримку ветеранів ми поговоримо далі з Наталією Кавецькою, радницею міністра соціальної політики. Пані Наталі, добрий вам день. Добрий день. Ви говорили раніше, що одним з основних завдань міністерства є побудова системи соціальної підтримки військовослужбовців на всіх етапах їхньої служби. Розкажіть, будь ласка, які послуги, яку підтримку це включає на сьогодні? Чи, можливо, розширюватимуть цей перелік? Так, дякую. Насправді Міністерство соціальної політики зараз спільно з Міністерством оборони намагається розбудувати систему соціальної підтримки військовозобов'язаного, військовослужбовця, ветерана на всіх етапах несення військової служби, повертаючись до умов цивільного життя. Відповідно, на кожному із цих етапів Міністерство соціальної політики впроваджує пілотні проекти. Так, ми маємо чітко розуміти, що вони не можуть охопити відразу всю країну. Це проекти, в межах яких ми тестуємо ту чи іншу модель. Ми апробуємо той чи інший підхід. І власне весь шлях починається із центру комплектування та соціальної підтримки. Тут спільно з Міністерством оборони розробили навчальну програму, де готуємо фахівців для того, щоб військовозобов'язаний вчасно міг отримати всю необхідну інформацію, необхідний спектр соціальних послуг. Так, його могли якісно проконсультувати, могли проговорити, які у нього є чи в його сім'ї на даному етапі потреби, виклики, з якими можуть допомогти фахівці соціальної роботи. Наступним етапом у нас є впровадження патронатної служби у військовому частинах Збройних сил України. Тут ми теж плануємо охопити на старті 5 батальйонів, де буде впроваджена робота соціальних працівників. Відразу хочу сказати, що ми ніяким чином так не намагаємося забрати на себе повноваження Міністерства оборони. Ми навпаки намагаємося оцим соціальним компонентом підсилити роботу. Соціальний працівник має допомогти військовому вирішити ті чи інші соціальні питання, ті чи інші цивільні проблеми, допомогти налагодити комунікацію з сім'єю, так, допомогти підготувати документи, тобто максимально бути таким помічником, який оперативно допоможе вирішити питання. Окрім того, у нас є проект стосовно впровадження діяльності соціальних працівників у закладах охорони здоров'я. На жаль, часто наші військові закінчують військову службу у зв'язку з травмуванням. Так, відповідно, у закладах охорони здоров'я дуже важливо, аби вчасно, швидко фахівець соціальної роботи допоміг зорієнтуватися. І тут дуже великий спектр питань насправді. Від консультування, підготовки документів, фіксації бойової травми до інформації про протезування, так, про забезпечення кріслами колісними. Все це, власне, зараз забезпечується державою, тому дуже важливо відразу, вчасно, на старті повідомити про такі можливості і допомогти вчасно підібрати тих фахівців. От, далі у нас є програми соціальної підтримки, соціального відновлення для діючих військових і їхніх сімей. Що маю на увазі? Тут, власне, військовий разом зі сім'єю впродовж тижня перебуває у закладі там відпочинку, так, це може бути санаторій, це може бути готель, от, де, власне, під супроводом військових психологів, цивільних психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів, от, вони відпочивають. Але насправді там і консультування відбувається, так, і допомога з вирішенням тих чи інших побутових проблем, і допомога, наприклад, залученням фахівців, які є в громадах, де проживає сім'я. Є сім'ї, де є діти з інвалідністю, є сім'ї, де залишаються літні батьки. Так? От, і для того, щоб виявити ці питання, для того, щоб допомогти з ними впоратися, от, власне, і діє така команда фахівців. От, і тут дуже важливо, що військовий якраз відновлюється так певним чином і зможе знову повертатися до виконання бойових завдань. Ну і, власне, останньою такою великою точкою є якраз повернення ветеранів до умов цивільного життя. Так, тут теж ми забезпечуємо комплекс послуг, починаючи від таких же ж програм. Можемо їх навіть назвати відпочинкових, так, тому що військовий ветеран вже зі сім'єю може відпочити, але в той же час зорієнтуватися, як йому діяти далі, яким чином рухатися, як будувати своє подальше життя. Пані Наталю, ви зараз озвучили багато проєктів, це дуже великий об'єм роботи, а чи достатньо у вас фахівців, кадрів, щоб все це втілити взагалі?
Так, однозначно, що об'єм дуже великий, тому якраз і наголошую на тому, що, на жаль, відразу в межах всієї країни дуже важко таку систему побудувати. Але тут ключовим моментом є те, що ми намагаємося, власне, зациклити той весь процес, тобто, щоб був дуже логічний шлях від вступу на військову службу до повернення в громади. І ми якраз оцей ланцюжок зараз відпрацьовуємо, щоб потім подивитися, що працює, що потрібно скоригувати, що потрібно додати, для того, аби потім це поширити в межах всієї країни. Однозначно, фахівців соціальної роботи потрібно більше, так? Тому що тут я би ще хотіла навіть звернути увагу, що дуже часто ми не до кінця і розуміємо роль фахівця соціальної роботи. Це не означає, що людина має бути в таких складних життєвих обставинах, залежностями, за межею бідності. Насправді, кожному з нас в тих чи інших умовах може бути потрібна соціальна послуга, може бути потрібне консультування, інформування, порада, підтримка. Тому однозначно, що фахівців соціальної роботи потрібно більше, їх потрібно готувати. Так? Угу. І це таке питання, направду, національної ваги, на рівні державної політики. Ми зараз якісно над цим працюємо. Ну, власне, зараз уряд збільшує видатки на втілення ветеранської політики майже вдвічі. Розкажіть, які додаткові можливості це відкриває для вас? Які плани у Мінсоцполітики от на ці збільшені бюджети? Так, дякую. Я би хотіла звернути увагу, власне, на розвиток саме соціальних послуг. Тому що дуже часто, коли ми говоримо, наприклад, про ветеранську політику, відразу першим, про що спадає на думку, що це якісь виплати. Але якщо людина, наприклад, не має належної підтримки, якщо вона десь розгублена, якщо вона не може зорієнтуватися, то і правильно розпорядитися тими виплатами, які вона отримає, інколи досить важко. Тому важливим нашим завданням є якраз розвинути цілий спектр соціальних послуг, які можуть бути у громаді, так, для того, щоб ветеран міг звернутися до відповідного фахівця і йому могли порадити, йому могли допомогти, його могли скоригувати, його могли провести, так, для того, щоб до досягнення тих чи інших цілей. Тому тут точно ключовим моментом, власне, є розвиток соціальної послуги як такої. А ще хотів спитати у вас про центри ветеранських кейс-менеджерів. Розкажіть, будь ласка, більше, що це, як і де це зараз працює, цей проєкт, які задачі його? З приводу кейс-менеджменту як такого. Якщо простими словами, так, це фактично ведення випадку, так, це фактично супровід особи від моменту, коли вона його потребує, до моменту, коли вона може вже собі давати раду самостійно. Тому тут я би розмежувала два моменти. Перше, що якраз отакий супровід ми і плануємо забезпечити на кожному із етапів, який я озвучила трішки раніше. Тобто на кожному з етапів фахівець від однієї точки проводить військового, так, ветерана до наступної точки. Тобто оце якраз і є ведення випадку. І що дуже важливо, що ці процеси ми зараз цифровізуємо. Тобто кожного разу, коли ветеран, наприклад, буде приходити до якоїсь іншої установи, не треба буде спочатку з'ясовувати всі деталі. Так? Ці всі моменти будуть вже оцифровані в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. От, і фахівець зможе передавати його наступним фахівцям. Це перший такий момент, на який би звернула увагу. І другий момент з приводу якраз... До речі, другий момент, ветеранську... якщо можна коротко, бо півхвилинки буквально лишилося. Так, власне, типу, кейс-менеджер для ветерана – це якраз особа, яка мала би провести його від однієї точки, так, в якої він має ту потребу, до тієї, до чого він хоче досягти, так, до чого він хоче дійти. Тому працюємо зараз спільно з громадськими організаціями, простір можливостей, розробили систему навчання, готуємо таких фахівців, і вже перші регіони почали свою діяльність. Пані Наталі, дуже дякую. На жаль, іще багато питань залишилося, але я думаю, ми ще поговоримо з вами в ефірі наступного разу і буде можливість про все це розпитати, бо дуже цікава тема. З нами була Наталя Кавецька, радниця міністра соціальної політики України.